А чому їде вночі машина розвозить людей? Днем не може. Днем видно дуже. Дрони літають від самого підходу до позиції. Якщо вижу якесь движення, зразу все сипле. Та пташка дає координати артилерії і вони зразу сиплять, зразу. Тупо напряму. А захід туди як взагалі? Безпечний чи? Хіровий. Ні. Херовий? Через мінне поле треба йти. Коротше, пацани, дивіться, поле заміноване поле. Якщо падаємо по стежці вперед або взад. Ні вліво-вправо, а вперед або взад. Щоб ви знали. Юра, падати не треба, треба йти швиденько. Ні, ну все може бути, Мішка, все може бути, бережено або бережено. Там тільки по стежці? Так, то буде видно, стежка. Нікуди не ходити, ні вліво, ні вправо. Своїй коханій дружині Оксанці хочу привіт передати. Вона завтра має йти на ОЗД і я буду знати, що в мене хлопчик чи дівчинка. Чекати буду з терпінням, обіцяю, що вернуся. Що я її дуже сильно кохаю. Щоб в тебе двойнята були. І хочу дуже сильно до неї. А ти хотів би, щоб хто був хлопчик чи дівчинка? Я би хотів, щоб двойня була. Япончик в квадраті. Але якщо буде хлопчик, то добре, якщо дівчинка, то також. Головне, щоб здоровий був. Ну мусиш, значить, повернутися. Звичайно, то я обіцяв їй. Бать, тебе він легенький. Приїзд знову не брав. Ні, пленка. Так, хлопці, давайте перший тартую. Є. Юра, от за ними тримайся. Ти за ними. Все. От вони, де дерева. Це вже знаходяться сепари. Дивіться, ми наблюдаємо трубку за ними. Яка дистанція до них? 150 метрів десь дистанція до них. І чуємо їхні голоса, їхню техніку, коли їздять. Передаємо по рації все. Буквально недалеко. Ворожий дрон літає, йдемо в укриття. Скидають гранати на наші позиції. Скидували в ніч з 3-ї ночі, 4-ї, і тепер вже і в день скидають гранати, де засікають наші. Воги кидають. Воги скидають і гранати. Тому копаємо тільки ночі. Але й ночі теж вони літають, тому слухаємо рацію, коли передають, що ворожий дрон, не рухаємося, замасковуємося, йдемо перекриту щілину, перечікуємо. І з такими переривами проводимо інженерні роботи. Це значно ускладнює процес, на себе розумію. Значно ускладнює процес, так, проведення інженерних робіт, але все рівно ми не зупиняємося, ми це все прокопали, цю передню лінію у них перед носом. І далі продовжуємо копати і укріплятися. Касетні. Я так чую, наша артилерія теж нормально насипає. Нормально насипає наша артилерія і касетними, і такими потужними снарядами. І один раз попали, десь тут хата горіла з боєприпасами. Ну, або склад, або щось горіло, бо попали так, що взривалося цілу ніч і горіло. Так що десь наші теж файно попали сюди. Що горіло все. От зараз касетні. Оце касетні боєприпаси, так? Оце касетні якраз Так, боєприпаси, це якраз касетні. Касетні. То м'ячі. Стрілецький вогонь у нас. Але він нас не достане, бо ми окопані, так що ми... Кулеметник? Це частково кулеметник, частково стрілецький
Стрілецький з автомата. І що, важко його вичислити? Ну, вичислити, да, там трава, брусвер, він десь за брусвером траві ховається і періодично посипає нас. Так, давайте виходимо усі у бліндаж. Бліндаж, поки не потухне це все. Давай, Юра, забираємося. От осколок. Хай вони затихнуть. Від Бога знайшов осколок. Наскільки важко пристосуватися до таких умов, в яких вам доводиться жити? В принципі, досить не тяжко. Тяжко, коли вже буде похолодає, коли буде дощ. Оце тоді справді тяжко в окопах, оце дощ. Це саме тяжче, що є. Коли суха погода, в принципі, спати їде, їсти їде, словити їде. А от коли падає дощ і буде мороз, це справді буде тяжко. Це трохи, звісно, буде пізніше, але все одно. Оце саме тяжче, що є взагалі в цих умовах, в яких ми зараз є взагалі. Ось так виглядають тут спальні місця на позиціях. Невеличка гірка прокопана фактично в стіні окопу. Завглибшки, мабуть, 1-1,5 метри для однієї людини. Таким чином тут намагаються вберегтись від обстрілів. Одна з головних проблем – це якраз скиди з безпілотників. Вони тут літають постійно і ось таким чином можна себе убезпечити. Близько розстріляє, поняв? Тупо настільки близько, що мене трошечки яйця аж трошки бовкнуть. Петух, сука. Ситуація залишається стабільно напруженою і потребує негайних змін, блядь. А саме, блядь, треба в'їбати через кідрон, блядь, тому що почав кошмарити нас. Дуже високо? Да. То видно, що А, ні, тут пташка. Ні, вон там пішов. Зараз сонце б'є. Сука, ну де він, нахуй? Пробують збити, походу. Стрілецький. Дайте голубчику. Яке взагалі відчуття, коли над тобою зависає дрон, і ти не розумієш, свій, не свій, скине, не скине. От для людей, які далеко від фронту, щоб вони могли собі це хоч приблизно уявити. Відчуття оцієї незнання, чи прилетить тобі щось, чи не прилетить. До цього страху. Тому що найбільший страх – це за відсутності інформації. Не знаєш, свій, не свій. Чи якщо він низько, ти можеш побачити, що він щось несе на собі, якийсь скид. І то. Просто тебе ранило від якогось дрона, який скине тобі десь щось на голову, поки ти чи копаєш, чи просто десь тут йдеш, то якось обідно. Для людей, я не думаю, що люди з тилу зрозуміють, як це. Тут треба пережити це, щоб зрозуміти. О! Чуєш, прямо аж, типу, аж трошки потягнуло, да? Хай трохи понервується. Щось такого б'є, що виход і приход може стати. Чоловік хотів збити дрона, не вийшло, і дрон почав визивати все подряд, нахуй. Від СПГ, кінчаючи мінометом, А ви нам що, ми сім'ю хаваємо, нам взагалі похуй. Расон у нас очень разнообразный. Но очень вкусный. В основном мивина. Ну що, тушонка теж, в принципі, є. Тушоночку ми на потім лишаємо. Сосиски.
Делікатес. Делікатес. Зніми делікатес, щоб люди бачили. Батончики. Три тянеш і зразу можна вже служити легенько. Не взирає на погоду. О, чекс. Бімба. Ні, тако чекс і ще разочок. Можна трохи глубше нічого. Ну ти трохи цього теж там не... Все, дякую. Теж там морду розкинув. Нормально, не? Так, як в ресторані. Поки вони там стріляють, ми тут поїмо. Вони успокоються, ми потім стріляти. Так і живемо. Ще не так давно ці позиції в районі Курдюмівки утримували російські військові. Коли українські сили оборони вибили їх звідси, глибина окопів тут була трохи більше метра, чого, звісно, недостатньо для надійної оборони. Тому тепер, коли оборону тут тримають прикордонники, однією з основних їхніх задач є закопатися глибше і надійніше. Як бачите, добрячий шмат роботи вже зроблено. Коли погана земля. Лягай. Нормально. Так часто. Лягай. Це що за перельот, мама? Лягай. Все, нормально. Можна дихати. Лібону, це що таке Василій було? Якась велика штука, раніше таке не прилітало. Це похоже на ракету було. Отак правильно по технології. Спочатку надовбати, а потім вибрати лопатою. О, стріляють. Ну це наші хлопці. Коли осколки летять по голові, то прикольно дуже. Але, слава Богу, жив-здоровий. Ну, мені дуже везло. Постійно все рядом зривається, в мене жодної царапинки за всю службу. На площадці там взагалі 2 метри на відкритому полі, воно все нічого не зацепило. Ну, і, слава Богу. Ти помітив якісь зміни от на цій ділянці за останній місяць? Саме найголовне, що збільшився вогонь з нашої сторони дуже, бо до зими було слабо, а зараз в основному ми атакуємо. Це дуже помітно. Відповіді з російської сторони менше, ніж ми туди насипаємо. Ну і по тому, скільки я бачу, знаю, що весь час їх вибиваємо, займаємо їхні позиції. Близько було цього разу. Ну, передають ті, що рядом. Глушануло на одному. Наскільки складно тут іде оцей рух вперед? Рух вперед завжди складний. Діло в тому, що тут спереді все заміновано. Ми сюди йшли, ззаді на змінне поле. Заміноване повністю, що навіть якщо відходити... Це ще від росіян залишилось? Так, то від росіян, то вони залишили мінні поля тут. І спереді нас теж мінні поля, тому що ми якраз знаходимося між 2 мінними полями, що ззаді, що спереді. Коли стоїш в посадці і займеш хоча б другу посадку рядом з великою втратою людей і бачиш, які сили покладені для того, щоб пройти хоча б посадку за посадкою, хоча б закріпитися там, і як потім вони пробують зразу ж відбивати своє втрачене, то розумієш, яка ціна крові, яка ціна людського життя. Навіть за одного дерева, за одної посадочки, за одної куска землі, яку ми відбиваємо. Яка дорога ціна для нас йде ця земля. Ці метри, вони так рясно кров'ю политі, так виходить? Рясно кров'ю политі, так. Да. Це, на жаль, так, і це дуже сумно, що ми втрачаємо кращих людей, які прийшли захищати свою землю. І людський ресурс наш не такий великий, і ми повинні берегти життя кожного солдата. Кожного бійця, особливо якщо він має навики вже, для того, щоб в подальшому ефективно використовувати його.
а не просто для швидкої перемоги штурмом і покласти людей.